Вітаю вас! Роботи в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма «Флот за тиждень». Про головні події в житті Військово-морських сил України – далі у програмі. 13 жовтня до Одеси прибув американський ракетний есмінець «Портер». Він частий гість у нашому регіоні. Це вже сьомий візит американського військового корабля в Чорне море з початку 2019 року і другий до Одеси. Минулого року есмінець брав участь у щорічних навчаннях «Сі-Бриз-2018». Відвідування американським есмінцем Чорного моря – це плановий захід, спрямований на демонстрацію підтримки вільного судноплавства. Під час візиту американського есмінця до Одеси в рамках українсько-американського двостороннього співробітництва відбулася низка запланованих заходів. Зокрема, члени екіпажу есмінця зіграли товариський матч у баскетбол із командою Інституту військово-морських сил Національного університету «Одеська морська академія». Видовищна гра в баскетбол. На полі зустрічаються дві команди по 5 сильних та спритних чоловіків. Хоча цей вид спорту ближче саме для американців, це не завадило команді українських ВМС спробувати і свої сили під час дружньої гри. В свою чергу гості із Сполучених Штатів говорять, що гра проходить на рівних. Дуже подобається місто Одеса. Я з американського корабля USS Porter. Ми тут вже декілька днів. Дуже подобається місто, подобаються люди. Ми приїхали сюди зіграти товариську гру із українською командою. Рівень гри, в принципі, схожий на американську гру. Плюс-мінус. Під час таких неформальних зустрічей головне добре провести час, поспілкуватися з іноземними гостями, пограти в гру, спробувати свої сили. Традиційно, коли до порту Одеси заходять кораблі інших країн, військові кораблі інших країн, ми проводимо спортивні заходи. Тому цього року ми вирішили провести товариську гру баскетбол, тому що американці дуже полюбляють цю гру, та ми вирішили спробувати свої сили проти них. Хочемо подякувати фізкультурно-спортивному товариству «Динамо» та окремо Черкасовій Ольги Ігорівні та президенту баскетбольного клубу «Одеса» Тимосяку Сергію Петровичу за те, що дають можливість нашим командам грати в таких чудових умовах та підтримують баскетбол. Хоча матч був аматорським, судили його судді, які обслуговують ігри Суперліги та чемпіонати Одеської області. Всі присутні отримали задоволення від гри, деякі під час маневрів в морі було досягнуто взаємосумісності. А в грі перемогла дружба. 16 жовтня в акваторії Чорного моря ракетний катер «Прилуки» Військово-морських сил України разом з американським ракетним есмінцем «Портер» та румунським корветом «Контрадмірал» Хоріу Мечеларіу провели тренування типу «Пасікс». Спостерігав за діями екіпажів Павло Парфенюк. 17 жовтня на морському полігоні в акваторії Чорного моря неподалік від берегів Одеси пройшли спільні тренування типу «Пасекс». Українські військово-морські сили презентував ракетний катер «Прилуки», від військово-морських сил Сполучених Штатів Америки ракетний есмінець «Портер», від румунської сторони корвет «Контр-адмірал» Хорію Мечеларіу. Тренування «Пасекс» є чудовою нагодою для вдосконалення майстерності, морської вивучки та обміну досвідом між кораблями держав-членів НАТО і країн-партнерів. Основна увага приділялась удосконаленню навичок та дій екіпажів кораблів під час виконання завдань у складі інтернаціональної групи. Згідно плану міжнародного співробітництва військово-морських сил, ракетний катер «Прилуки» вже п'ятий раз приймає участь в тренуваннях типу «Пасекс». Ці тренування дають нам змогу більш якісно відпрацьовувати наші елементи та співробітництво з кораблями країн НАТО. Варто зазначити, що в ході спільного тренування екіпажі кораблів виконали завдання з тактичного маневрування, лідирування, рятування людини, яка опинилася за бортом, дії з протиповітряної оборони, а також тренування зі зв'язку у відповідності до стандартів НАТО. Окрім цього, до тренувань залучався і літак Ан-26 10-ї морської авіаційної бригади. Він виконував завдання щодо висвітлення надводної обстановки в районі тренувань, а також здійснював імітацію нападу на кораблі інтернаціональної групи.
Також проводились тренування з бій одиночного корабля з надводним кораблем противника в день, атака малорозмірних суден на корабель. Вже традиційно за тренуваннями спостерігав корвет Чорноморського флоту Російської Федерації адмірал Єсін. Проте, попри небажаних гостей, всі заходи були виконані на високому рівні і у повному обсязі. Даний корабель проводив розвідку за нами та за кораблями країн НАТО. Це був адмірал Есен, проект 11356 Російської Федерації Чорноморського флоту. Українські військові моряки вже тривалий час використовують різні методики впровадження стандартів НАТО під час підготовки екіпажів кораблів і катерів. Тому постійна участь сил українського флоту у тренуваннях типу «Пасекс» сприяє швидкому досягненню взаємної сумісності та опануванню стандартів НАТО. Це вже третій з початку 2019 року візит бойового корабля військово-морських сил Сполучених Штатів Америки до нашої країни. Присутність іноземного контингенту демонструє підтримку України з боку міжнародного співтовариства та є гарантією зміцнення колективної безпеки в акваторії Чорного моря. Цього ж дня в Миколаєві, відповідно до плану заходів міжнародного співробітництва Міністерства оборони та Збройних сил України на 2019 рік, розпочалось українсько-британське навчання «Warrior Watcher 2019». Навчання «Warrior Watcher 2019» проходять за участі представників Українського військового флоту, Повітряних сил Збройних сил України та підрозділів охорони Королівських військово-повітряних сил Великої Британії. Основна мета заходу – ознайомлення з теоретичними основами планування та оцінки ризиків захисту аеродромів і критичних об'єктів інфраструктури за стандартами НАТО, підвищення рівня взаємосумісності між підрозділами обох країн. Навчальні основні питання, які будуть висвітлені під час теоретичної частини навчання, полягають у вивченні процесу оцінки ризиків, які загрожують військовим аеродромам, планування правильної організації охорони та оборони відповідно до стандартів та підходів Великої Британії. Також оцінка і обмін інформацією з розвідувальними підрозділами. До цього першого в нашій історії двостороннього українсько-британського навчання залучаються підрозділи морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України та особовий склад – це командування, командирів взводів, підрозділів охорони та оборони військових аеродромів Повітряних сил Збройних сил України. Чому так? Тому що це властива задача для підрозділів охорони та оборони Повітряних сил. І задача захоплення і утримання таких об'єктів, як військовий аеродром – це одна з основних задач морської піхоти. Українські військові під керівництвом британських інструкторів перейматимуть досвід провідних країн світу щодо впровадження стандартів Північно-Атлантичного альянсу. Навчання триватиме протягом 9 днів та включатиме теоретичну і практичну частини, під час яких учасників ознайомлять з організацією охорони і оборони аеродромів та проведуть практичні заняття на базі одного з них. Ми будемо починати будувати так званий фундамент забезпечення охорони та безпеки аеродромів та пов'язаних з ними об'єктів інфраструктури. Зараз я не лише один з керівників навчань, а й інструктор, як теоретичної, так і практичної фаз. Всі інструктори є висококваліфікованими та досвідченими, усі мають бойовий досвід. Британські військовослужбовці, що задіяні у навчаннях, починаючи з середини 90-х років, неодноразово в бойових умовах захищали аеродроми. Саме цим досвідом ми і будемо ділитися з українськими захисниками. Томас Аллен відмітив, що українські військовослужбовці здивували його досвідченістю та компетентністю. Підкреслив, що налаштований на цікаву двосторонню співпрацю. Українсько-британські навчання «Warrior Watcher 2019» проводяться вперше. Формат розроблено з урахуванням сучасних викликів та загроз у безпеці країни.
Патрульні катери типу «Айленд», які Сполучені Штати Америки передали Україні, вже прямують до Чорного моря. Зі Сполучених Штатів їх транспортують на борту вантажного «Балкера». В Україні ці катери отримали назви «Старобільськ» та «Слов'янськ». Найближчим часом вони мають бути доставлені до Одеси. Очікується, що в листопаді катери будуть прийняті до складу Військово-морських сил Збройних сил України. І до подій на Сході. Кількість обстрілів російсько-окупаційними військами наших оборонних позицій на лінії зіткнення продовжує зростати. Противник активно використовує заборонені калібри, відкриває вогонь з озброєння бойових машин піхоти, зенітних установок, гранатометів, різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На превеликий жаль, серед наших захисників цього тижня знову були втрати. На Донбасі бойовики все частіше обстрілюють українських захисників з мінометів. Біля Водяного позиції наших військ накрили вогнем із 122-го калібру. Бойовики знову гатять з важкої артилерії по позиціях Збройних сил України у районі проведення ООС. Обстріли не припиняються поблизу населених пунктів Новозванівка, Новолуганське, Лебединське, Гладосово, Водяне, Авдіївка. Використовується заборонена мінськими домовленостями зброя калібру 122 мм. Останнім часом російські найманці посилили свій натиск на цьому дальньому напрямку населеного пункту Водяне і ведуть обстріли, систематичні обстріли з різнокаліберної зброї. В основному тяжка техніка працює вночі. Днем працюють снайпери. Ми ведемо кулеметну відповідь, а з тяжкої зброї нам заборонено зараз стріляти. За словами наших військових, у ворога регулярно відбуваються ротації. І з кожним новим заїздом чергових проросійських найманців ситуація загострюється. На територію окупованого Донбасу заїхав новий так званий гуманітарний конвой. Колона розділилася на дві частини. Одна слідує до Донецька, друга – до Луганська. Як ми бачимо, в даному населеному пункті не залишилось жодного будинку, який уцілів. Все зруйновано, все понищено. І це екологічна катастрофа, я думаю, на даний час. З боку найманців обстрілу по нашим позиціям ведеться недоцільно, так як ми тут не знаходимося. У Водяному все ж залишилося кілька жителів. В основному це пенсіонери. Де знаходяться позиції українських військовослужбовців, вони знають і часто звертаються за допомогою. Чи то медичною, чи просто фізичною. Нещодавно приходив дідусь, просив, щоб ми допомогли йому перекрити зруйновану кришу, накривали шифером. Вони це твердо кажуть, що обстріли і ведуться іменно з тої сторони. І криють, іменно наносять дуже важкий ущерб. Десь 8:30 почали, і, мабуть, штук 5 прилетіло, а 4 взорвалося. Незвісно, де вона встряла. Може бути, де м'яка земля, і вона не взорвалася. Ну, і він же ж будку підвинув. Прижався до стіни, думав, куди воно летить. Слышу, вже свистить. Обычно как-то солдаты говорили, если ты уже слышишь, что она свистит, то все нормально. А оно хлопок, и, наверное, секунд 6, и она уже тут. Мешканці прифронтових територій звикли і до вибухів, і до мінометів. Найстрашніше вночі. Не дають четвертий чи п'ятий день. Вот. Особливо цією ночью. От 8 приходів було. Вот здесь рядом, там на той стороні. Вот, поранили дома наших, где живут. Беда большая. Или горе. Они видели нас, что мы лэп делаем. И начали обстрел. Ну, первый снайпер, может, промазал, а может, специально, не знаем, стрельнул. А потом минами, как начали обстрел. А мы вот так под бордюрами лежим, попрятались. Ну, как попрятались. Вот. И они... Ну, и меня. А я говорю, да вы, говорю, бежите, я тут перележу. Куда я? Я же не побегу. И они двое подхватили меня под руки, честно вам говорю. И в спину третий, как говорится, толкает.
І шкряб-шкряб до цього добіжали в підвал, спустились. У разі загрози життю українських військовослужбовців командири приймають рішення на здійснення вогневого впливу на противника з метою змусити його припинити обстріл. Втім, на превеликий жаль, майже щодня наша армія втрачає своїх захисників. Не всі міни та снаряди, що прилітають зі сторони російських окупаційних військ, розриваються. Адже від самого початку збройної агресії північного сусіда проти нашої держави на окуповану територію Росія цілими ешелонами завозить весь свій непотріб і віддає його своїм же бойовикам та найманцям. Відбувається така собі безкоштовна утилізація, бо справжня коштує дуже дорого. Наші армійці на передньому краї змушені знешкоджувати нерозірвані міни та снаряди, щоб убезпечити мирне населення та, звісно, і своїх бойових побратимів від несподіваного лиха, адже протерміновані боєприпаси можуть здетонувати у будь-який момент. Усі знайдені нерозірвані прильоти везуть до спеціально обладнаного полігону для знешкодження. Проте буває й так, що ворожі подарунки транспортуванню не підлягають. Їх підривають на місці, максимально перекриваючи район проведення підривних робіт. Є таке поняття, як ехо війни. Це коли снаряди та міни закопані чи заховані, спрацьовують уже в мирних, відбудованих містах та селах. До миру, звісно, ще дуже далеко, але і накопичувати сусідське сміття не варто, адже воно може завдати неабиякої шкоди. Чотирнадцятого жовтня біля будівлі Одеської обласної адміністрації відслужили спільний молебень та поклали квіти до майбутнього меморіалу загиблим воїнам антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Цього ж дня першу у своєму житті клятву виголосили вихованці військово-морського ліцею. Вірність військовим традиціям – це те, що допомагає відчути спільність єдиної мети кількох поколінь українських захисників – жити у мирній та вільній країні. Вже впродовж кількох років поспіль вихованці військово-морського ліцею долучаються до єдиної родини оборонців рідної України і саме у День захисника України. Серед тих, хто зібрався 14 жовтня біля майбутнього меморіалу загиблим воїнам антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, з нагоди вшанування пам'яті полеглих, були і вихованці військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Баскуровайного. Участь у заходах цього дня вони вважають своїм обов'язком. Пам'ятати заслуги наших героїв, наших, так сказати, старших товаришів, які зараз знаходяться на фронті, захищають нас. Символічно, що саме у цьому місці перед присутніми та пам'яттю полеглих українських героїв хлопці і дівчата урочисто виголошують клятву ліцеїста. Ми клянемось, що будемо гідні ратної слави наших пращурів, воїнів Київської Русі, запорозьких козаків, воїнів Другої світової війни, всім тим, хто боровся і віддавав своє життя за незалежність України, завжди високо нести почесне звання військового ліцеїста. Ми, майбутні захисники української держави, не опускаючи очей перед своїми командирами, вчителями, батьками, українським народом, урочисто обіцяємо бути вірною дивізією військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Баскуровайного. Слава Україні! Героям слава! І ніколи його не зрадити! Клянемось! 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 Від імені командування та особового складу військово-морських сил ліцеїстів привітав перший заступник командувача контр-адмірал Олексій Неїшпапа, котрий у своїй промові, зокрема, зазначив, що нині на сході країни нас боронять зовсім молоді чоловіки. І вихованці військово-морського ліцею, незважаючи на юний вік, готові стати з ними пліч-опліч. Уже 88 юнаків військово-морського ліцею прийняли клятву ліцеїста. 14 років хлопців стоїть, що молодше і молодше. Тому що зараз у нас йде війна, і кожен з нас повинен захищати свою державу. Але я впевнений, що перемога буде за нами, ми будемо жити під нинним небом, і Україна буде понад усе. Слава Україні! Низці ліцеїстів під час заходу було вручено чергові звання. Цієї урочистої миті поруч з ліцеїстами були їх рідні й близькі.
Пані Оксана підтримувала своїх племінників, котрі вирішили стати військовими. Вони мальчики, вони повинні захищати свою родину. Тому вони з великим удовольствием поступили в ліцей. І от, приймаючи клятву, вони гордо будуть нести звання ліцеїста, закінчити. Я думаю, що все-таки свою дальнішу судьбу вони зв'яжуть з військами, і вони будуть хорошими защитниками Отечества. Привітати хлопців і дівчат завітали також представники навчальних закладів Одеси. В 2014 році, коли військово-морський ліцей вийшов з анексованого Криму, 7-ма гімназія була тим навчальним закладом, яка перша протягнула руку допомогу. Ми допомагали їм обустроюватися тут, на нашій одеській землі. І з того часу перші дзвоники, випускні вечори, Дні захисника вітчизни, змагання, вечорниці, бали. Наші заклади, військово-морський ліцей і 7-ма гімназія, проводять спільно. Нам дуже подобаються ці нові друзі, але все одно все-таки хочеться вірити, що прийде час і військово-морський ліцей повернеться туди, звідки він починав свою історію існування – в Крим. Свої вітання хлопцям цього дня висловили і бойові подруги. Бажаємо їм щастя, відваги. Також ми бажаємо, щоб вони також допомагали нам, захищали нас і були такими же хоробрими та такими же чесними та відважними до нашої країни. Нам дійсно за честь їх вітати і дуже приємно, що нас запросили, нашу гімназію. Ми щиро дякуємо та поздоровляємо наших ліцеїстів, ми дуже пишаємося їми. Не менше, аніж друзі і рідні, пишаються своїми вихованцями вчителі і вихователі закладу. Знаєте, щороку спостерігається тенденція, що ще більше і більше бажаючих хоче вступити до нашого ліцею. І коли ми їх питаємо, чому ви обрали наш ліцей? Можна ж було там в школі десь навчатися чи десь в ліцеях інших. Вони кажуть, ні, зараз війна, ми любимо свою державу, ми патріоти, тому треба готуватись до служби в Збройних силах. І поступають успішно до нас, якраз саме серед таких, з таких мотивованих дітей, з таких мотивованих ліцеїстів, потім виходять справжні командири, справжні офіцери. Цього дня ліцеїсти дотрималися ще однієї, щоправда, відносно нової традиції. У день народження привітати ветерана Другої світової війни, морського піхотинця Кулібабу Івана Трофимовича. Вже другий рік Артем Філонов вітає Івана Трофимовича і вважає це дуже почесним. Вони зробили велику справу. Вони захистили світ від нацистських окупантів. Тому потрібно підтримувати цих людей та якось їх дарувати їм радість. Квіти, подарунки, вручення відзнаки за сприяння військово-морським силам та головне – це, звісно, увага. Іван Трофимович, незважаючи на стан здоров'я, не втрачає оптимізму, бадьорості і почуття гумору та щиро вітає свого юного друга. Ти ж нас теж іменинник. Я хотів би, щоб ти дожив до моїх літ. Я тобі дарю Матір Божу Богородицю. Носію з собою завжди, як я носив 49 років партійний білет, толку нету, а це то буде порядок. Ми щиро вітаємо Івана Трофимовича з днем народження і зичимо йому міцного здоров'я, бадьорості і наснаги. А вашим наступникам, ліцеїстам, мужності, витримки та перемоги. 14 жовтня, в День захисника України, військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського, які нещодавно пройшли смугу перешкод, склали клятву морського піхотинця. Складання урочистої клятви морського піхотинця відбулось в селищі Малекіне Донецької області біля пам'ятника морським піхотинцям. Більшість бійців сюди прибули прямо зі своїх позицій на Нолівці після дуже неспокійної ночі. Окупанти знову обстрілювали розташування наших захисників із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Військові ніколи не забувають про своїх полеглих побратимів, з якими пліч-опліч стояли на захисті рідної землі. Тож присутні вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Вони оборізняти. Прихиливши коліна, військові із гордістю промовили такі важливі слова клятви. Урочисто клянусь зберігати та продовжувати бойові традиції морської піхоти, не жаліючи себе, залучаючись вірним наказам командирів та рішуче виконувати поставлені завдання. Клянусь! Клянусь! 49 загартованих війною на сході українських морпіхів цього дня отримали берет кольору морської хвилі – атрибут гордості та честі, яким вони пишатимуться завжди.
цей святковий день військових відзначили бойовими орденами та державними і громадськими нагородами. Вітаю з державною нагородою, тактор мати, вперед. По завершенню заходу військові поклали квіти до пам'ятника морського піхотинця. Попереду у цих мужніх чоловіків та професіоналів своєї справи представників елітного роду Військово-морських сил України важкі випробування на міцність, витримку та силу духу. Тім, ми переконані, що вони до останнього залишаться вірними шляхетному призначенню захисника України. На базі Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія із курсантами 5-го курсу провели лекцію щодо управління кар'єрою офіцерського складу у Збройних силах України. Адже вже зовсім скоро на них чекає випуск із військового вишу, а він в цьому році має деякі особливості. Навчання у військовому виші – це якісна та спеціалізована освіта із подальшим працевлаштуванням, можливістю кар'єрного зросту і стабільним заробітком. Все це чекає цьогорічних випускників Інституту ВМС. Курсанти 5-го курсу, які складатимуть випускні іспити, будуть призначені на свої перші посади. Цього дня вони дізнавались, яким саме чином розподіляють на посади у Збройних силах України та, зокрема, на флот. Ви 5,5 років по випуску вже проходили в стінах Інституту військово-морських сил, здобували відповідну освіту, і кожен з вас уже будував свою кар'єру. Тому що кожен заробляв свій рейтинг. І коли ми прийдемо до вас через місяць розподіляти посади, кожен з вас, хто зайняв перше місце в рейтингу, прийде першим і вибере собі посаду. Наступний. Ви працювали всі ці 5 років на себе і здобували відповідний рейтинг. Просування по службі на вищі посади за принципом рейтингу має на меті стимулювати корпус молодших офіцерів до самовдосконалення та якісного виконання посадових обов'язків. Тож подібні зустрічі дуже актуальні для молодого поповнення українських військово-морських сил. А зважаючи на те, що наближаються державні іспити, ще й корисні. Вітчизняні військово-морські сили постійно трансформуються. Для молоді відкриваються серйозні перспективи росту. А тому юнаки та дівчата, що бажають пов'язати своє життя зі службою на кораблях українського військового флоту, повинні розуміти, що просування кар'єрними сходинками залежить тільки від якісних знань та вмінь і бажання грамотно їх застосувати. Тож все в ваших руках, дорогі випускники. Вшанувати пам'ять загиблого побратима. Дедалі частіше ми беремо участь у заходах, де згадуємо своїх бойових товаришів, друзів, родичів. Часто не одні вшанування пам'яті, а просто у повсякденній діяльності, бо вони завжди поруч із нами. Герої не вмирають, вони вічно живуть у наших серцях. 17 жовтня в Суворівському районі Одеси за ініціативи об'єднання учасників АТО Південного регіону пройшов турнір із міні-футболу, присвячений пам'яті загиблого розвідника і ультраса футбольного клубу «Чорноморець» Дениса Козьми. У змаганні взяли участь команди «Атлетик» Великомихайлівського району, ультрас футбольного клубу «Чорноморець», збірна штабу командування військово-морських сил, морської державної прикордонної служби, команди Нацгвардії України та 137-го батальйону морської піхоти, в якому служив Денис. Перед початком матчу команди вшанували пам'ять загиблих героїв. Приїхали почтити пам'ять погибшого нашого побратима і показати те, що 137-й окремий батальйон теж може грати в футбол. Ми своїх побратимів ніколи не забуваємо, завжди їх пам'ятаємо, то вічна пам'ять. Ми саме от вирішили провести турнір пам'яті загиблого воїна-розвідника з Одеської області, з Кілійського району, це Денис Козьма. І щоб не забували про те, що в нас є хлопці, які виконують свій бойовий обов'язок, які захищають країну. До нас звернулася 137-й батальйон з пропозицією прийняти участь в зазначеному турнірі. І сьогодні представлена команда, збірна команда з міні-футболу військово-морських сил. Я всім бажаю учасникам гарної гри. Я думаю, що Денису буде цікаво дивитися за сьогоднішньою подією. Він обов'язково буде дивитися і вболівати.
Загиблому 1 травня цього року у бою під Миколаївкою на Донбасі морському піхотинцю Денису Козьмі, родом із селища Приозерного на Одещині, був лише 31 рік. Він мав позивний «Дід», в своєму підрозділі вважався майстром на всі руки. Був кулеметником, водієм-механіком і оператором безпілотників. Друзі і родина сьогодні згадують, у мирний час хлопець мав зовсім інші захоплення. Виховував доньку і грав у футбол. Він дуже любив футбол. Він і вдома, як був, він у нас там стадіон був, він в Сремня ходив, займався. Гуляли в футбол, ось внучка починає бити гол. Я зараз, мабуть, відчула, бо в школі я бачила, що інші грають в футбол, і мені теж сподобалось, я пішла грати з ними. Був він дуже доброю людиною. Він, ось я пам'ятаю, він мені котика привіз, ми з ним гралися. До зони бойових дій вирушив добровольцем відразу після травневих одеських подій 2014-го. Він коли був тут в Одесі, вони були на футболі от 2 мая, і коли згорів там просуй. І вони пішли туди спасати людей, і він сказав, що я йду захищати свою країну, свою землю. Я дуже плакала, я його не пускала, він сказав, це мій вибір, ви мене не остановите, я йду для дочки, щоб було дитинство в неї щасливе. Він був цілеспрямований, завжди світлий, дуже ініціативний, тобто завжди від нього лунали якісь свіжі ідеї, намагання. Це людина, яка не стояла на місці, завжди прагнула розвитку. Власне, у зв'язку з цим він і прийшов у розвитку після піхоти. Ось, тому що в нього було бажання робити щось більше, більше і більше, якось впливати на розвиток подій, змінювати от ситуацію в зоні тих же бойових дій. Жвавий темп гри, боротьба за м'яч до останньої секунди кожного тайму, зіграність гравців та безліч реалізованих гольових моментів визначили лідерів фіналу. Перше місце переможця турніру, кубок, медалі, дипломи і цінний подарунок виборола команда Національної гвардії України. Друге місце і звання кращого гравця зустрічі дістала збірна Великомихайлівського району «Атлетік» та її форвард. На третій сходинці – 137-й окремий батальйон морської піхоти. Організатори кажуть, цілком задоволені результатами спортивного заходу, адже вдалося реалізувати низку важливих завдань. Зокрема, нагадати про те, що країна продовжує стримувати агресію Російської Федерації, а також вшанувати пам'ять загиблих героїв, популяризувати футбол як вид спорту і, звісно ж, з користю провести вільний час та дозвілля українських військовослужбовців. Більше про життя українських Збройних сил ви можете дізнатися, завітавши на канал телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в Ютуб чи на сторінку у соціальній мережі Фейсбук. Ми з вами прощаємось до наступного тижня та бажаємо всіх благ. Будьте здорові і слава Україні!